Вітаю! Я Вікторія Клименко, і це програма «Будьте здорові». Ми працюємо заради вашого здоров'я. Добре бачить одне лише серце. Найголовнішого очима не побачиш. Тож, сьогодні говоритимемо про серцево-судинну систему та небезпечні хвороби серця. Пропоную долучатися до нашого ефіру за телефоном 0800 50 13 66. Дзвінки до нас безкоштовні. Кардіологія – розділ медицини, що вивчає серцево-судинну систему, її склад, розвиток та патології, пов'язані з нею. Серце людини – це фіброзно-м'язовий орган, що забезпечує кровообіг. Навіть несильний збій в його роботі завдає відчутного удару по всьому організму. Наразі хвороби серця займають перше місце в переліку причин смертності українців. Це пов'язано з недостатньою фізичною активністю, надмірним споживанням їжі та необізнаністю щодо стану свого здоров'я. А наш гість сьогодні – Костянтин Руденко, заступник директора Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Вітаю вас, пане Костянтин, в нашій студії. Серце – один з найважливіших органів в організмі людини. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як працює наша серцево-судинна система? Дійсно, серце – це той орган, який непарний і один з найголовніших, на мій погляд, мабуть, головніший в організмі людини, тому що він забезпечує кровообіг в тілі людини, і саме завдяки йому кров постачаються всі органи і системи. Тому збій дійсно в будь-якому напрямку цього органа, чи то порушення ритму, чи то зменшення скоротливої функції серцевого м'язу, він негайно відображається на всіх органах і системах. Тому це дійсно головний орган. Розкажіть, будь ласка, які взагалі існують хвороби серця і які головні фактори ризику цих хвороб? Якщо ми кажемо про серцеві вади, як правило, їх ділять на вроджені і набуті. Вроджені вади – це ті вади, з якими людина народжується. Щорічно, якщо ми кажемо про статистику, в Україні народжується близько 4000 малюків з вродженими вадами серця. Ми зараз навчилися з ними досить таки добре боротися, коригувати і успішно. І набуті вади – це ті вади, яку людина протягом свого життя отримує, на жаль. І, як ви правильно вже сказали, що найбільш значуща в структурі смертності – це хвороби серця і магістральних судин. Тому приблизно 67-68% в структурі смертності – це причини, які полягають і лежать в площині серцево-судинної системи. Скажіть, а вади, з якими народжуються немовлята, вони передаються від батьків? Чи чому так відбувається? Тобто, чому вони вроджені? Ви знаєте, що науково доведено те, що певні вірусні захворювання можуть в першому триместрі вагітності впливати на появу цих вроджених вад серця. Це може бути вплив на плод, коли йде закладка органів систем, і саме в той час і відбуваються оці формування вроджених вад серця. Це можуть бути впливи зовнішнього середовища, неправильне вживання тих речовин, які можуть вплинути на так званий ембріогенез, тобто на закладку органів і саме серця. Тому дуже багато вроджених вад серця, одні з них критичні, які повинні бути прооперовані в найближчі дні або години після народження дитини. Які саме? Це тяжкі хвороби, при яких вихід із серця практично перекритий, при яких страждає легеневий кровоток, коли дитина не може нормально дихати, не може кровопостачатися тіло дитини. Саме тут кардіохірурги в найближчі години після операції роблять ті процедури, які рятують життя немовля. Почула вас. Скажіть, будь ласка, які перші тривожні ознаки того, що серце хворіє? Тобто, як по собі зрозуміти, що щось не так? Якщо людина починає відчувати задишку, якщо людина починає скаржитись на серцебиття, це можуть бути втрати свідомості, це можуть бути больові відчуття в ділянці серця або лівій половині грудної клітини.
Це ті вже моменти, на які повинна людина звернути увагу і звернутися до свого або лікаря-кардіолога, або того лікаря, який по життю веде її і спостерігає. Тобто навіть до сімейного лікаря можна абсолютно звернутися? Абсолютно. Сімейний лікар – це дійсно ті наші колеги, які стоять на першому ешелоні боротьби з серцево-судинними захворюваннями і серцево-судинними катастрофами. Тому саме від їх активної позиції, конструктивної, залежить і результат нашої роботи кардіохірургів. У нас є телефонний дзвіночок до нашої студії. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, мені 44 роки і в мене є проблема з мітрального клапану другої стадії. Як профілактику правильно проводити для того, щоб не запобігти гірших наслідків по цьому захворюванню? Дякую вам. Дякую. В першу чергу, наш глядач повинен звернутися до кардіолога або кардіохірурга для того, щоб пройти адекватну діагностику. Потрібно зробити ехокардіографію. Під час ультразвукової діагностики лікар може оцінити ступінь мітрального пролапсу, тому що мітральний пролапс ми знаходимо при обстеженні приблизно в 20% випадків той чи іншої ступені. Але значимий пролапс, який потребує корекції, чи то хірургічної, чи то спостереження активного кардіохірургічного, не так часто ми спостерігаємо. Тому ультразвукова діагностика. Після цього треба ставити питання або про активне спостереження, про профілактику якихось інфекційних ускладнень, тому що людина з такою ситуацією може знаходитись в зоні ризику по інфекційному ендокардиту, коли інфекція саме скопичується в місті цього серцевої вади. І по-друге, якщо ступінь цього пролапсу достатньо значима, потрібно буде ставити питання про корекцію. Ще 10-15-20 років назад люди, які мали таку ситуацію з недостатністю мітрального клапана, вони практично всі йшли на протезування, коли кардіохірурги вирізали патологічно змінений клапан, імплантували, тобто ставили туди, вшивали штучний протез. При цьому людина пожиттєво приймала так звані антикоагулянти, це ті препарати, які не допускали тромбоутворення. На даний момент ми маємо змогу робити реконструктивні, пластичні операції, коли зберігається цей клапан, який уражений, а з іншого боку є можливість зараз технічно відремонтувати його, якщо казати простою мовою. І за допомогою певної техніки залишити цей клапан вже в нормальному, абсолютно відремонтований. Людина при цьому пожиттєво не повинна приймати тих медикаментів, які можуть викликати ускладнення. І це найбільш сучасний метод. До речі, на базі Інституту Амосова в останні роки кількість реконструктивних операцій на клапанах вже перевищує кількість протезувань. Це дуже важливо. А коли з'явилися такі операції? Ці операції з'явилися більше 10-15 років тому, але поширеність їх і популяризація тільки зараз набирає свою ходу в Україні. Чому так? Тому що раніше в структурі клапанних проблем, патології мітрального клапана чи аортального клапана, був ревматизм. Це та хвороба, яка дуже змінювала клапан, і при цьому його не можна було реконструювати, не можна було робити його ремонт, простими словами. На даний момент ревматизма завдяки активній позиції і кардіологів, і ревматологів, і сімейних лікарів фактично ми не бачимо. Тому ті вади, з якими людина попадає, вади мітрального клапану зараз до інституту, як правило, вони можуть бути успішно кориговані, і тут реконструктивна хірургія, безумовно, на першому плані стоїть. Дякую. Я знаю, що ви багато їздите по Україні, проводите в регіонах огляди населення та навіть семінари для лікарів. А в яких наших областях фіксується найбільша кількість серцево-судинних захворювань і з чим саме це пов'язане? Ви знаєте, на жаль, статистику таку хорошу, адекватну, об'єктивну ми на даний момент фактично не маємо. Тому що дуже багато лікарів під маскою серцево-судинної недостатності ховають чи то
спеціально чи не спеціально інші патології. Тому не можна сказати, що Київська область гірша, ніж Житомирська область, тому що або інші області. Тут важливо розуміти, як працює кардіологи і як працюють кардіохірурги. Тому що те, про що ми кажемо, 67%, 68% в структурі смертності, це дійсно загрозливі цифри. Якщо ми кажемо про раптові смерті серцеві, то тут їх близько 100 тисяч по всій Україні. Тому на даний момент ми можемо сказати таким чином, що є області, які більш благополучні по наданню кардіохірургічної допомоги, завдяки тому, що є кардіохірургічні центри, центри екстреної допомоги кардіологічної і кардіохірургічної, саме завдяки цим реперфузійним центрам, кардіохірургічним центрам. Наприклад, смертність від інфаркту міокарда зменшується з 20%, деякі області мають такий показник, до 3-4-5%. Тобто тут все залежить від того, наскільки активні хірурги, наскільки активні і сучасні кардіологи. Тому в цьому проблема. Я думаю, клініки, обладнання також відіграють. Безумовно. А чи впливає клімат на серце людини і де корисніше жити? В теплих регіонах чи в прохолодних? Тут можна сказати так, що в залежності від країни дійсно є різниця в структурі захворюваності. Наприклад, в Японії це одна структура, в Африці, в Нігерії, наприклад, інша, тому що там більше клапанної патології, в інших регіонах більше ішемічної хвороби серця. В нашій країні, на жаль, внаслідок того, що є певні і генетичні, і, скажімо так, наші національні моменти тому, як людина харчується, як вона живе в суспільстві. Ми більше страждаємо від ішемічної хвороби серця. Тому саме неправильне харчування, неправильний спосіб життя і дає, на жаль, змогу нашому суспільству знаходитися в зоні ризику по виникненню гострих інфарктів міокарда, гострих станів. А от які у українців особливості? Ви кажете, неправильне харчування. Що це ті особливості, які, на жаль, ми можемо побачити кожен день на вулиці. Це вживання алкоголю, надмірне вживання. Це малорухомий спосіб життя. Це, на жаль, тільки культура зараз фізичного виховання і спорту починає популяризуватися. Тому що, зверніть увагу, наскільки популярні зараз і марафони, і все, що стосується з бігом. Це дуже важливо, тому що чим більше людей будуть залучені до цієї когорти населення, тим менше буде ризики серцево-судинних захворювань для них. До речі, а чи є статистика, хто найбільше хворіє хворобами серця? Можливо, це залежить від віку чи від статі? Ви знаєте, є дуже цікаве спостереження і наукова праця, яка показує, наскільки модифікація способу життя може вплинути на попередження, наприклад, інфаркту міокарда і на зниження смертності від серцево-судинних захворювань. Так от, фактори ризику – це куріння, паління, тютюнопаління, це вживання алкоголю, це є у людини чи немає цукровий діабет другого типу, і це підвищений тиск. Тобто чотири цих фактори, якщо вони модифіковані, тобто людина кидає палити, зменшує алкоголь щоденний чи не щоденний, або робить профілактику по гіпертонічній хворобі серця. Так от, виключаючи ці фактори ризику, ми отримуємо такий же результат, як після кардіохірургічних втручань. Тобто людина може не потрапити на операційний стіл завдяки своєму такому конструктивному, адекватному відношенню до свого життя. Тобто людина може навіть лікувати сама себе? В принципі, так. Дякую вам, пане Костянтин. Нагадую нашим глядачам, що це програма «Будьте здорові» і ми у прямому ефірі. Зустрінемося одразу після коротенької реклами. Не перемикайте.
Вітаю! Це програма «Будьте здорові» і ми працюємо для вас у прямому ефірі. Ми говоримо про серце та серцево-судинні захворювання. І наш гість сьогодні – Костянтин Руденко, заступник директора Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Всім глядачам пропоную долучатися до нашого ефіру. Якщо у вас є питання, що стосуються нашої теми, телефонуйте нам у студію за номером 0800 50 13 66. Дзвінки до нас безкоштовні. Як відомо, серцево-судинні захворювання є головною причиною смертності українців. А які серцеві хвороби вважаються найбільш небезпечними і найчастіше приводять до летальних випадків? Ви знаєте, що я хотів би розповісти нашим глядачам про ті ситуації, які призводять до раптової серцевої смерті. Це досить небезпечні стани, які призводять до того, що людина, коли втрачає свідомість і порушується серцево-судинна діяльність, врятуватися дуже складно в нашій країні і в всьому світі. Якщо це трапляється з людиною посеред вулиці, то шансів статистично врятуватися не більше 3-4%. Тобто фактично шансів цих немає. Чому? По-перше, обізнаність населення щодо серцево-легеневої реанімації, тобто тих заходів, які можуть врятувати людину, якщо у нього починається чи трапляється зупинка серця. Як правило, людина помирає не від зупинки остаточної серця, а від того, що відбувається фібриляція шлуночків, тобто серце починає неефективно скорочуватися. Людина втрачає свідомість і в цей час потрібна допомога. Штучний масаж серця, штучне дихання і застосування специфічного обладнання, тобто це дефібрилятори. Ті наші глядачі, які були за кордоном, в Європі, в Сполучених Штатах Америки, мабуть, звернули увагу, що ці дефібрилятори, що це таке? Це такий прилад в фільмах, він дуже схожий на утюжки, спеціальні такі напраски, за допомогою якого людину оживляють. Так от, в розвинених країнах ці дефібрилятори, вони скрізь розвішені. Це можуть бути автобусні зупинки, аеропорти, магазини, стадіони. У нас, на жаль, цієї програми немає, ми тільки починаємо працювати з нашим урядом, з Міністерством охорони здоров'я, для того, щоб зробити програму по попередженню раптових серцевих смертей в Україні. Тому таких випадків в Україні статистично не менше 100 тисяч. Ми повинні бути готові до цієї таких загрозливих ситуацій, тому саме про пропагування, як себе вести людям і як вони можуть допомогти людині, якщо вони бачать, що людина втратила свідомість і є ознаки раптової смерті або ознаки, які потребують реанімації. Вони повинні знати основні заходи. Це по-перше. По-друге, це обладнання публічних місць масового скупчення людей спеціальним обладнанням, це дефібриляторами. Це дасть змогу попередити оці смерті. Якщо ми кажемо про хірургію, що ж кардіохірурги можуть робити, то тут, безумовно, ми маємо досить такий великий арсенал операцій, які можуть допомогти і не допустити розвитку таких фатальних наслідків. Наскільки мені відомо, ви єдиний в Україні, здійснюєте унікальні операції на серці за так званим методом Ферраці. Розкажіть, що це за метод і чому ви єдиний? Та патологія, яка найбільш загрозлива, на мій погляд, це кардіоміопатія, патологія серцевого м'язу, яка називається гіпертрофічна кардіоміопатія. Це генетичне захворювання, воно передається із покоління в покоління. Загрозлива ситуація ще й тим, що вірогідність передачі від матері до дитини цього захворювання не менше 50%. Тому якщо знаходять таку хворобу в сім'ї, кардіологи або сімейні лікарі або кардіохірурги повинні обстежити всю сім'ю для того, щоб не допустити розвитку смертельних наслідків цієї хвороби. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, що потовщується одна з стінок серця, а саме міжшлуночкова перегородка, внаслідок цих мутацій в генах, які виникли, і патологія одного з клапанів серця, саме мітрального, про який питав наш сьогоднішній глядач. І оце ця хвороба, яка в двох цих напрямках розвивається, призводить до того, що вона може бути причиною раптової серцевої смерті. Гіпертрофічна кардіоміопатія – це причина номер один по раптовій смерті серед дитячого населення, серед молодого населення і спортсменів. Про що ми кажемо? Ті резонансні
раптові смерті, про які ми чуємо в засобах масової інформації останніми роками. Коли діти помирають на уроках фізичного виховання, коли спортсмени помирають під час змагань або тренувань. Це в більшості випадків саме це гіпертрофічна кардіоміопатія. Діагностика дуже погана. Ситуація в Україні досить серйозна і загрозлива, тому що статистично, по нашим даним, в Україні ходить з таким захворюванням не менше 70 тисяч наших громадян. І виявляємість цієї хвороби у кардіологів і сімейних лікарів дуже-дуже низька. Тому ми навчилися діагностувати, ми навчилися оперувати. Останніми роками, останні 3 роки ми використовуємо метод мого італійського вчителя, професора Паоло Фераці, який очолює експертний центр в Італії, який має найбільший досвід в Європі по лікуванню цього захворювання. Він знайшов модифікацію операції, яка полягає в тому, що не потрібно міняти клапан, не потрібно міняти серце, не потрібна трансплантація серця, а за допомогою специфічної техніки вирізається частина міжлунечкової перегородки, робиться реконструкція мітрального клапана, і за допомогою цієї операції людину, по-перше, виводять із зони ризику пороптової серцевої смерті, по-друге, ті симптоми, які притоманні цьому захворюванню, а це задишка, це порушення ритму серця, втрати свідомості, вони абсолютно нівелюються. Тобто людина стає фактично здоровою після операції. І дуже-дуже важливо, ті дослідження, які останніми роками проводилися, вони показують, що якщо людина з гіпертрофічною кардіоміопатією вчасно прооперована, вчасно зроблена корекція, вона живе по якості життя і продовженості життя абсолютно так же, як їх однолітки без серцевих дефектів. Тобто ми вміємо оперувати цю патологію, ми маємо на даний момент найбільший досвід в Україні. І що дуже для нас важливо, в 2019 році ми виконали цих корекцій більше, ніж наші італійські колеги, і ми вийшли в лідери в Європі саме по лікуванню цієї патології. Тобто учень перевершив вчителя? На даний момент так. Дякую. У нас є телефонний дзвінок до студії. Увага, слухаємо вас. Доброго дня. Добрий день. Доброго. Запитання до лікаря. Скажіть, будь ласка, яка причина низького тиску нижнього? І як це лікувати? Постійно низький тиск. Дякуємо. Дякую за запитання. Я відповім як кардіохірург в більшій мірі, ніж як кардіолог. Низький діастолічний тиск може бути пов'язаний з патологією одного з клапанів серця. Це аортальний клапан. Саме неправильне функціонування цього аортального клапану, який знаходиться між лівим шлуночком і аортою, він може призводити до цього низького тиску. Що робити? Знову-таки потрібно зробити ультразвукову діагностику. Вона покаже, наскільки критичний зворотній тік на цьому клапані і чи потрібна кардіохірургічна допомога. Тому що якщо дійсно виявиться під час ехокардіографічного дослідження, що ступінь ураження клапану дійсно важливий і значимий, потрібно буде робити корекцію клапану вплоть до протезування. Чули вас. До речі, нещодавно в Україні було здійснено першу пересадку за 15 років, пересадку серця. Що вам про це відомо і які ви бачите перспективи розвитку трансплантації в Україні? Ви знаєте, що ситуація з трансплантацією, вона досить таки дивна, тому що саме серце. Чому? Тому що в Україні більше 40 кардіохірургічних центрів, які виконують найскладніші операції на серці. Ми нічим не гірші наших колег європейців і американців. Маємо дуже хороші результати по лікуванню і ішемічної хвороби серця, і клапанної патології, і вродженої патології. Саме трансплантація – це та галузь і напрямок кардіохірургії і медицини, яка фактично не вирішена задачею є на даний момент. Чому? Тому що традиційно недосконале законодавство, по-перше, по-друге, не готовність суспільства до цього процесу, і, по-третє, не готовність поки що лікарів і закладів до трансплантаційної програми. Чому? Тому що, по-перше, існує презумпція незгоди. Про що йде мова?
В нашій країні законодавство таким чином побудовано, що якщо людина прижиттєво не дасть письмову згоду на те, що вона хоче стати донором і може стати донором при обставинах критичних, дуже складно потім питати у родичів і добиватися того, щоб отримувати дозвіл на органи. Тому це по-перше. По-друге, недостатня комплектація лікарень обладнанням, які б констатували смерть головного мозку. Тому що тільки коли група фахівців констатує смерть головного мозку, коли людина фактично мертва, але ще б'ється серце, ще функціонують інші органи і системи, ми не можемо казати про те, що людина може стати донором. Це дуже-дуже важливо. Тому забезпечення лікарень обладнанням, яке може констатувати смерть головного мозку. По-третє, і це дуже важлива складова, це готовність суспільства до цього процесу. Тому що на даний момент на всіх фактично ефірах, де я буваю, коли йде голосування, наскільки суспільство готове до цього, повірте мені, не менше 60% поки що проти. І це дуже негативний результат, тому що трансплантація органів – це дуже часто єдиний можливий вихід для людини, яка має тяжку ступінь серцевої недостатності, яка має тяжку ступінь ниркової або печінкової недостатності. Тому це той напрямок, який повинен обов'язково бути у нас. Тому я вважаю, що приймаючи до уваги, що керівництво Міністерства охорони здоров'я на даний момент дуже конструктивно в цьому напрямку діє, і профільний заступник міністра Дмитро Коваль опікується цим напрямком як пріоритетним діяльності Міністерства охорони здоров'я. Я думаю, що вже приблизно квітень-травень місяць запрацює єдиний реєстр реципієнтів, людей, які потребують трансплантації. І найближчі місяці в повному обсязі запрацює сама система. Тому що зараз немає системи. І це дуже важливо. Серцево-судинна система людини – дуже велика та цікава тема. У нас є коротеньке відео з цікавими фактами. Пропоную переглянути. Увага на екран. Найдавніші захворювання серця – атеросклероз коронарних судин – діагностовані ще у єгипетських мумій. Було досліджено 44 серця мумій, які померли у віці приблизно 45-55 років. У 20 з них виявлене хворе серце. Синдром розбитого серця існує. Це так званий стрес-кардіоміопатія, або ще його називають такоцубом, що може призвести до реального летального випадку. Серце людини за життя скорочується приблизно 3 мільярди разів і відпочиває 7,5 років. А тепер давайте поговоримо про те, як вберегтися від серцево-судинних захворювань. Як часто потрібно відвідувати кардіолога? Хочу сказати, що на даний момент, на жаль, помолодшали серцево-судинні патології і ті ж інфаркти міокарда, до речі, тому що раніше людина в 30 років, яка перенесла інфаркт, це була така несподіванка для кардіохірургів-кардіологів. На жаль, на даний момент це вже не несподіванка, тому людина вже з 20-25 років повинна знати свої показники артеріального тиску, показники цукру, показники біохімічних тих значень, які мають бути в нормі, і до цього відноситись дуже серйозно. По-друге, ми повинні казати, що якщо наші маленькі дітки йдуть до школи або до секції спортивної, обов'язково потрібно обстеження у кардіолога. І це моя принципова позиція, тому що, на жаль, зараз фактор спортивної медицини, фактор диспансеризації, він фактично відсутній і пішов на другий план. На мій погляд, це не дуже правильно, тому що саме отакі катастрофічні події, кардіоміопатії, вродження вади серця, повинні бути діагностовані саме на етапах, коли людина йде в школу, коли в військоматах, коли йде в армію, це дуже важливо. Тому обстеження у сімейного лікаря, принаймні раз у рік після 25 років робити електрокардіограму,
робити біохімічний аналіз крові. Це дасть змогу попередити розвиток атеросклерозу і розвиток фатальних ускладнень. Дякую вам, пане Костянтине, за ваш час і за те, що були з нами. Нагадую, що сьогодні ми говорили про небезпечні хвороби серця з нашим гостем Костянтином Руденком, заступником директора Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Це програма «Будьте здорові» і я її ведуча Вікторія Клименко. Зустрінемося вже завтра в прямому ефірі Чорноморської ТРК о цій же порі. Пам'ятайте, ми піклуємося про ваше здоров'я.